Привіт! Це чергове відео з непостійної рубрики «Відеогляди». Поїхали! Темою сьогоднішнього відео буде ручний світлодіодний ліхтар Polis BLT8626. Даний ліхтар ідеально підходить для освітлення великих тунелів, приміщень та працює на протязі від 8 до 10 годин. Корпус ліхтаря виконаний з алюмінію. Це дає йому невеликий захист при падінні. Даний ліхтар має три режими – слабкий, стробоскопічний та на повну потужність. Розмір світлової плями регулюється за допомогою спеціальної ручки. Потужність світлового потоку тут 500 люмен. Таку яскравість забезпечує всього лише один світлодіод. Ліхтар має літій-іонний акумулятор фірми Байлонг, який має ємність 5800 мА. Також в комплекті до даного ліхтаря йде блок для трьох батарей формату ААА, який можна використовувати як аварійне джерело живлення для ліхтаря, хоча стандартного акумулятору тут повністю вистачить. Також в комплекті з цим ліхтарем продаються два блоки живлення. Один працює від автомобільного прикурювача на 12 вольт, ну а інший – від мережі 220 вольт. Блоки живлення мають світлодіодний індикатор, який при повній зарядці ліхтаря світиться зеленим кольором. На цьому даний відеоогляд підійшов до свого завершення. Залишайте свої оцінки, відгуки, рекомендуйте друзям, підписуйтесь на канал. Всім до зустрічі!